Христос воскрес! Дорогі в Христі! Митрополит Андрій Шептицький у своєму пастирському посланні з нагоди 50-літнього ювілею заснування згромаджень сестер-служебниць відгукується з великою вдячністю до Бога за дар такого доброго душпастиря, як слуга Божий, отець Кирило Селецький. Він пише: «З вдячністю для Бога треба сьогодні згадати і про основника вашого згромадження, отця Кирила Селецького, пароха Жужеля, його праведне життя, посвята, з якою все віддавав, чи то на захоронкам сестер, чи то убогим, його дух молитви, його простота і покора, а передусім любов ближнього, що була провідним світлом в основанні згромадження і у всіх працях для нього. Всі ті чесноти ставлять покійного в ряді перших працівників Євангелія в нашій церковній провінції». Молитва за прославу слуги Божого отця Кирила Селецького. Милосердний Боже, дякуємо Тобі за всі добродійства, якими Ти наділив свого вірного слугу отця Кирила Селецького. З любові до Тебе він щиро турбувався про душі, дбаючи про їх освячення та спасіння. Натхнений Твоїм духом, він допоміг убогим дівчатам відповісти на поклик Христа і став батьком багатьох черниць. Покірно просимо Тебе, Господи, прослав слугу Твого тут на землі. Покірно просимо Тебе, Господи, прослав слугу Твого тут на землі, і через нього даруй нам благодать, про яку молимось. Щоб ми, заохочені прикладом його праведного життя і через його заступництво в небі, ішли дорогою до світла Ісуса Христа, якому з безначальним Отцем і Животворящим Духом честь, поклін і слава на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Господні на вас, з Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!